Торік на навчання за новими державними стандартами перейшли першокласники. Новими підручниками їх одразу ж забезпечили. Цьогоріч через нові стандарти нових підручників потребують 2-й і 5-й класи. На сьогоднішній день в область завезено 100% підручників вже для другокласників. Вони в нас сьогодні є. Відділи освіти, управління міське, школи отримують з бази ці підручники, вони завозяться, проблем немає. Практично закінчується вже і завезення підручників для 5-го класу. З всіх 36 назв, якщо не помиляюся, ще не завезено 6, десь приблизно назв. Усі підручники для п'ятикласників вже надруковані, каже Іван Запорожан. Наступного тижня область отримає і їх. Немає суттєвих проблем із навчальними книжками для решти школярів. Хоча нові підручники випускають зазвичай для класів, яких вводять нові державні стандарти. Наприклад, наступного року це будуть 3-й та 6-й класи. Були проблеми, наприклад, десь в 2008 році з поставкою підручників. Якщо вони були ці проблеми, їх частково було до кінця року перекрито, десь до 80%. Так, є в деяких класах, яких не вистачає, наприклад, підручників. Але де резон зараз, наприклад, друковувати невеликий відсоток підручників стандарту, який вже виходить, який вже не буде використовуватися, припустимо, учні в 10 класі. Їм 2 роки, наприклад. Хто зараз буде випускати новий підручник? Крім того, завжди можна звернутися до електронних підручників. Паперові ж школярі Тернопільщини отримають вже до 1 вересня.